Загублені чи викрадені проїзні та перевізні документи на потяг олександрійці поновити не зможуть. Для того, щоб уникнути будь-яких спекуляцій, «Укрзалізниця» роз'яснила правила та порядок обслуговування пасажирів залізничним транспортом. Так, за правилами перевезення пасажирів, квитки з виправленнями чи додатковими написами, які були зроблені особами без відповідної компетенції, а також підроблені, вважаються недійсними. Тому гроші на них, як і на загублені, не повернуть. В той же час, відповідно до цих правил, пошкоджений документ, наприклад, склеєний, підмочений, обгорілий чи розірваний, можна поновити, якщо на ньому збереглося достатньо інформації для ідентифікації квитка. Нагадаємо, що починаючи 6 квітня 2013 року оформити квитки на поїздку залізничним транспортом українці можуть лише із внесенням до проїзних документів прізвища та імені пасажира. Та «Укрзалізниця» наголошує, що такий порядок на залізничному транспорті існував і до введення іменних посадочних документів. Тож, збираючись у поїздку залізницею, олександрійцям варто заздалегідь потурбуватися про збереження своїх квитків.